Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Зараз буде на 1 мільярд відсотків така, тому що у нас сьогодні дуже крута гостя, дуже крута людина. Я прям, чесно кажучи, мене дуже підмиває сказати майбутній міністр оборони. Сподіваюсь, нас почують всі, тому що. Але на даний момент не міністр поки що оборони, а просто дуже відома українська бізнесвумен, наразі членкиня громадської ради при Міністерстві оборони. В общем, дуже відома людина Дана Ярова. Добрий день, пані Дана. Доброго дня. Обростаю регаліями заступник голови комісії по закупівлям по тиловому забезпеченню. Так. Тобто ви заступник комісії по тилових щурах, я зрозумів, да? Чи пацюка? Ну, по суті, тендерний комітет. Давай так, як би його не назвали, це тендерний комітет. А от зараз у Данила Гетьманцева трошечки зачухалося за лівим вухом. Тендер, що? Де? Давай не будемо, Данила Гетьманцев зараз, я розповім. Коротше, давайте маленьке питання, тобто, щоб закінчити з якими там політичними. Ти щось чула про чутки, про можливе звільнення міністра оборони Олексія Резнікова? І про те, хто може зайняти його місце? Ну, ти знаєш, я такі чутки чую вже з лютого місяця. Минулого року, тому я на них реагую. Скажімо так, ніяк не реагую, а змінять – побачимо, не змінять – також побачимо. Так що не знаю, хто ж його знає. Ні, хтось знає, але нам поки не каже. Я думав, ти зараз пожартуєш, я нічого не роблю, тільки ремонт в моєму новому кабінеті. Все, закрили цю тему, вибачте, друзі, це я не міг просто язиком не поляпати. А тепер до суті справи, тому що насправді… Я, чесно, от як це називає пані Дана, як ти називає, гостросюжетний серіал закупівлі так, Міноборони. Так, сьогодні вийде нова серія. Йо-моє. Спойлер, так. Да. Я просто так нагадаю, друзі, перед тим, як передаю пані Дані слово, що за всіма абсолютно опитуваннями, саме не просто корупція, а саме корупція в Міністерстві оборони – це те, що хвилює понад 2/3 українських громадян. Найбільше на перше місце ставить саме цю, саме повторюся цю історію. Корупція в Міністерстві оборони. Тому хі-хі-ха-ха, ну насправді пані Дана займається саме тим, щоб от цей запит людей був хоч трошечки якось залагоджений. Розказуй, що відбувається, тобі слово, прошу. Дивись, по-перше, стосовно цього опитування, так воно є, і так воно показало, що більше 60% людей турбує саме корупція в Міністерстві оборони. Так. По-перше, давай так. Бюджет країни, по суті, це бюджет Міністерства оборони. Це перше. А друге, звісно, що є величезний запит на справедливість в тилу під час того, коли йде війна, і люди віддають своє життя за цю країну. І в той час, коли люди віддають життя за країну, да, за державність, за державу, да, за наших дітей, за те, що ми живемо, ну, в більш-менш нормальних умовах в Києві, якщо там виключити повітряні тривоги, ну, і в інших містах України, за це люди віддають життя. І в цей час, коли хтось віддає своє життя, саме дорогоцінне, що є, да, в цей час відбуваються процеси, коли просто крадуться кошти. Крадуться кошти просто в феноменальних масштабах, тому що ми, Росію, розуміємо кількість людей, які зараз у нас військовослужбовці, так. І ми розуміємо, яка кількість, ну це ж велика таємниця, ж, да? Понад мільйон, давай скажемо. Хоча президент сам про це говорить. І звісно, що всі закупівлі Міністерства оборони, вони стали просто феноменально великі, з феноменально великими сумами, з феноменально великими лотами. І, звісно, що до цього, ну, а там, де багато грошей, ти знаєш, багато людей, які хочуть щось урвати потомкам, да, і таке інше. І, звісно, що, скажімо так, з моменту повномасштабного вторгнення до моменту, коли я переступила там поріг Департаменту державних закупівель, і все йшло по прямим договорам, воно таки відбувалося. Uh-huh. І ти знаєш, навіть той аналіз, який я встигла провести по 22-му року, за що сидить, ні, навіть не сидить, отримав підозру вже дві, от, кажу тобі, точно знаю, дві підозру отримав Хмельницький, зараз має третю отримати, і Шаповалов також отримав дві підозри.
І далі справи будуть передані в суди. Я дуже сподіваюся, що не в наш самий гуманний Печерський суд в місті Києві. Суд Львівської області. І не до судді Вовка. Це Вовк зараз не прізвище, ти розумієш, да? Це собирательний образ. Я дуже сподіваюся, що по цим фактам такі будуть проведені до кінця слідчі дії і винесені судові рішення. Це перше. Друге. Я того разу тобі розповідала, що як ми виводили на Прозоро, скільки серій там було. Так, відрезумую. Да, от тільки що я приїхала з наради, по зустріч була з постачальниками води, які ми також воду проторгували на Прозоро. Загалом, на момент, зараз тобі скажу, напевно, 3 тижні тому без паливно-мастильних матеріалів, тому що ми вже приторгували паливно-мастильні матеріали, загалом було заощаджено на харчуванні, воді і зимовій формі 5 мільярдів 500 мільйонів гривень. Не кисло, так, очень не кисло. Так. Може на дрони пустити, наприклад. Оці 4 мільярди 600 мільйонів гривень, які були заощаджені на харчування, вони пішли якраз на зимову форму. А. І в липні ми проторгували зимову форму внезапно, знаєш? Ніколи такого тобто, не так було. Можна да, було. Так можна було, да. Проторгували зимову форму, у нас вона 2 видів. У нас з'явились нові технічні умови по новій зимовій формі, яка... Ну, давай так чесно, скопійована по стандартам НАТО, це класно, але ми зробили такі розподіл, вона з'явилась дуже запізно для виробників в кінці травня. Тому ми зробили таку закупівлю, 70% ми закупили по старому ТУ, а вже 30% ми закупляли по новому. І там торги пройшли, зараз доторговуються якісь там лоти, єдине... Що є яка проблематика, я тобі поясню. Справа в тому, так як ми пішли по процедурі спрощенні, тому що вона займає менше часу, окрім того, по оскарженню є тільки 2 інстанції, це адміністративний суд 2 дні і апеляція 2 дні. Все, більше там оскарженню не підлягає. І на погоджувальній нараді, коли ми приймали зміни до постанови 1275, я наполягала на тому, щоб повну процедуру не запускали. Угу. Тому що вона довша по часу, і там включається антимонопольний комітет, і там просто можна, знаєш, спочатку на процедуру подати, потім ну, там звісно. На якісь вимоги, потім ще на щось. Тобто просто воно зупинить процес закупівлі. Да. До речі, я людина, яка там косьми лягала проти прямих договорів, попросила лишити нам таку можливість, тому що є ситуація, коли є ті ж бронежилети, до речі, зроблено нове ТУ, чим можемо всі ми пишатися по бронежилетам, вони простріляні вже всіми кулями російськими різних калібрів. І там, де знаєш, 2-3 виробника, ну, сенс випускати, якщо я знаю, у одного ось такі можливості, потужності, да, він надав про це інформацію, у іншого от такі, немає сенсу просто випускати на Прозоро і ну, торгувати. Це вже ну, зовсім не про економію коштів і не про конкурентність. А проторговано було паливно-мастильні матеріали. І, до речі, хочу відмітити, що якщо перші ці торги у нас йшли скандалами, розслідуваннями, з оцим всім брудом, який на мене лився, ти знаєш, в подальшому ринок зрозумів, що таки вже нікуди не дінеться, буде Прозоро. І вже почали приймати участь нормально, вже у нас, чесно кажучи, тільки досі по харчуванню, у нас ще йдуть судові засідання. По всім іншим процедурам майже не було судових якихось засідань, не було судових звернень. І що хотілося б додати, тут приїхала просто з наради, яка була з постачальниками води. По воді у нас вийшли великі оператори ринку, це оболоні Миргородська. І ти знаєш, я просто пишаюсь тим, що ми дали сигнал ринку, що можна спокійно заходити, що не треба нікому заносити, що просто треба подати нормальні документи
і просто дати нормальну ціну. І на цьому все. І ще б хотіла б додати, ти знаєш, єдине, з чим ми, ну, була така проблематика, зараз почали вже виправлятися, постачальники, ну, скажімо так, півтора року вони працювали по прямим договорам, і почали вже, ну, може, вони там позвільняли людей, які працювали з Прозоро, да? Ну, інші, різні ситуації можуть бути, але такі досвідчені там гравці і постачальники Міністерства оборони подавали документи там з такими помилками, але ти розумієш, якщо там в кваліфікаційних вимогах написано ось так, да, підписуємо не ЄЦП, є електронний підпис, ЄПЦП, а є КЕП, це електронний підпис на системі Прозоро, а вони підписують ЄЦП, ну слухай, ну ми вимушені відхиляти. Ну, логічно. Я вже неодноразово зверталася зі своєї сторінки, що будь ласка, читайте, що там написано, да? Да, будь ласка, прочитайте, подайте нам документи, бо ми не хочемо вас відхиляти, у вас хороші цінові пропозиції. По формальним ознакам. Да, ми знаємо, що ви поставите те, що потрібно, але по формальним ознакам ми вимушені вас відхиляти. Зараз більш-менш почався процес налагодження, але дивись, проторгували це добре, поставили це також непогано, да, своєчасно. Є ще питання приймання товару. В далекому 2015 році, коли я була в складі волонтерського десанту Міністерства оборони, ми запровадили систему прийомки товару, яка включала в себе можливість в кожній партії відбирати якісь, знаєш, ну, прийшли там 5 палет, з одної палети витягли, витягнули, да, і пішли в лабораторію, здали на перевірку якості тканини, на там якість ДСТУ харчові, там, да. Все, абсолютно все, да. Угу. Спочатку війни цей наказ був скасований. Ну, звісно, зрозуміло, по зрозумілим причинам, да? Лабораторія не працювала, треба було хоч щось закупляти і таке інше. Домоглися зверненням до міністра оборони, домоглися відновлення наказу, буквально мені пообіцяли, 2-3 дні наказ буде відновлений, і ми знову повертаємось до того, що у нас буде нормальна прийомка. І це не означає, що перевіряти будуть все. Ні, ну, ти ж розумієш, рандомно. Да? Але ж це таке, знаєш, запобіжник постачальнику, що, шановний постачальник, якщо ти зараз зробиш щось не так, то вся партія тобі вернеться, що буде дуже велика кількість штрафних санкцій. Тобто це питання також треба відслідковувати, воно дуже важливе. Скажу тобі окремо, є ще відокремлене таке питання, яке повинно стояти на початку всієї цієї історії, ще до торгів. Це технічні умови. Ти знаєш, я стовхнулася, не буду казати по чому, тому що ну, просто зразу всі зрозуміють, про що мова. Ми просто розбивали лоти вже на такі дрібні частини. Я думала, що хтось з учасників ринку ще вийде, бо можуть. Ніхто не вийшов. Я не розумію, чому. Починаю там дізнаватися, так, а що там у нас з технічними умовами? І ти знаєш, випливає те, що в якомусь там році, не знаю в якому, ну, вже після того, як ми пішли з Міністерства оборони, були внесені зміни в технічні умови, де було прописано право інтелектуальної власності за компанію, яка поставляє продукцію. Ну, тобто, окрім цієї компанії, більше поставляти продукцію клас, не може ніхто. Просто клас. Так. Це питання, знову ж таки, було піднято. Зараз буде перевірка всіх технічних умов. Так що, шановні постачальники, ті, хто за них кошти в центр перевірки, ні, в центр розробки нових, центр розробки, да? Всі, хто заніс, гроші поверненню та обміну не підлягають. Да. Більше не носіть, тому що ми зараз перевіримо всі технічні умови. Жодні технічні умови не будуть написані під якогось постачальника. Це я вам гарантую просто. Як я вам гарантувала, що вийдемо на Прозоро, так я вам гарантую, камера моя там, да? Там. Туди кажу, да. Як гарантувала вихід на Прозоро, так я гарантую, що технічні умови будуть переглянуті, і жоден з постачальників, жодні технічні умови не будуть написані під конкретного постачальника. Встановлюємо правила абсолютно однакові для всіх,
будь ласка, риночна, у нас ринкова економіка, виходьте з гарною пропозицією, давайте гарну якість. Велкам. Да. Я на секундочку хочу повернутися там буквально до таких моментів. Ну, от мене дуже цікаво, ну, ти, я думаю, чула там цей скандал нещодавній з однієї там фабрики, яка виробляла форму, і там Міноборони потім заявляла, що ми нічого не замовляли для ТРО. Я думаю, ти чула цей скандал? Я чула більший скандал з турецькою формою. Там, де дебіторська заборгованість, за яку не чи... Там, слухай, там є і дебіторська заборгованість, там є і форма якості такої, що її не знає ніхто, як приймати. Там багато чого цікавого. А взагалі, що з дебіторкою, враховуючи, що у Міністерства оборони гігантська дебіторка, причому і по зброї, що характерно, і по всьому. Що з цим буде відбуватися? По дебіторці, по тилому забезпеченню, складні ситуації, тому що ці ситуації, вони виникали на початку року. Але, послухай, по формі якраз, ситуація тоді, коли ти пам'ятаєш, ми з Ганною Малєр одна одні писали допис у Фейсбуці. Пам'ятаєш, так? Да? Так от по формі оце все виникло не на початку року. Десь серпень-вересень минулого року. Вересень-жовтий. А, ну і так. Да. Тоді, коли, ну, вони ж спочатку казали, що у них все добре. Все супер, да, форма все супер, є. Форма там... є, да. А потім вияснили, що нічого немає, вони побігли скрізь. І якщо ти бачив по Фейсбуку фотографії форми турецької, але я більш ніж впевнена, що це не турецька, що це китайська. Mm. І, ну, перешити бірки, я тобі як людина з легкої промисловості скажу, що немає великої потреби. Це, да. Далі в нас дуже гучний скандал по турнікету. Якщо ти хочеш, я його прокоментую. Давай. Тому що для мене це особистий біль. Ну, звісно. Да, і великий привіт Тетяні Оснащенко, командувачці медичних сил, яка перестала брати слухавку на мої дзвінки. Півтора року було нормальні комунікації. Як тільки виник скандал, просто перестала брати слухавку. А тепер я тобі розкажу суть цієї історії. Значить, суть цієї історії в тому, в 2014 році я з цього починала. Да? Я починала з того, що ми закупляли цело, свікло, турнікети і таке інше. Спочатку ми купляли, не розуміючи, що ми маємо купляти, ми купляли цело з поростій, які не використовуються в країнах НАТО. А потім ми почали перекладати стандарти TCC. Стандарти TCC – це стандарти НАТО по наданню першої домедичної допомоги. Це сам собі або товаришу по бою. Ми їх перекладали, потім ми зрозуміли, що треба закупляти, в якій формі ми закупляли, а потім в 2015 році ми це імплементували в обов'язкове навчання на полігонах перед відправленням в зону, тоді була АТО, зараз зону бойових дій. Звісно, що десь вчать ліпше, звісно, десь вчать гірше. Слухайте, людський факт. Да? Але це імплементовано, це обов'язково, і цьому навчають. Що відбулося з цими турнікетами? Я, чесно кажучи, тобі скажу, коли я побачила, ти що побачила? Відео, фото, мені почали скидати в особисті. Скажімо так, вийшла командувачка медичних сил після цього скандалу і сказала, що це була гуманітарна допомога. Зараз тобі скажу, це брехня. Пояснюю чому. Я навіть аргументую тобі дуже просто. Пояснюю чому. Перше, країни НАТО, у нас же союзники не Гондурас, да, і не Північна Корея, і не Китай. Да? Тобто нікого ж немає сумніву, що ми з Китаю отримали гуманітарну допомогу. У нас союзника країни НАТО. В країнах НАТО є стандарт турнікету. Ну, це КАТ або СВАТ. Або-або. Тобто країни НАТО, якщо нам передавали гуманітарну допомогу, вони нам мали передати або оригінальний КАТ, або СВАТ. Те, що лежить в аптечці, це китайська підробка КАТа, при тому дуже дешеве. Ну, я думаю, там 2-3 долари коштує ця... підробка китайська. Цей турнікет. Далі. В аптечці лежить ІПП Радянського Союзу. Я не знаю, як шановна Тетяна це може в своїй голові скласти, що це гуманітарка. Я ти знаєш, навіть не уявляю, в якій країні НАТО лежить на складах ІПП. Що таке ІПП? Індивідуальний перев'язувальний пакет. ІПП Радянського Союзу, да, там з якогось там, не знаю, 80-го року. Те, що воно там лежить, там, в принципі, нічого страшного немає, тому що це тампонування, якщо його перестерилізувати,
Хоча я сумніваюся, що вони його перестерилізують. Ну, ясенький. Да, то, в принципі, його можна використовувати, тому що ну, це перев'язка. Mm-hmm. Далі, що мене просто... це нам дає розуміння того, що, вибачте, склади Міністерства оборони, це пройшло. Ну, тому що б там не лежав би ПП, да? Ну, в якій країні? Давай, в Англії, да? Лежить там і ПП Радянського Союзу, да? Ну, ще в Росії може лежати. Ну, тоді у нас гуманітарка звідти, да. Назвемо це так, да. Назвемо це так. Це друге. Третє. Я тобі кажу, півтора року ми були абсолютно нормальні комунікації. По евакуації, по лікуванню, по вивезенні за кордон поранених і таке інше. З моменту скандалу Тетяна пішла в якийсь, я не знаю, туман. Туман, немає. Чому я не можу отримати документи? Тому що департамент державних закупівель не займається закупівлею медицини. Mm. Цим займається командування медичних сил. Тепер тобі ще розкажу таку історію. В 2014 році при Андрюнаті, якщо ти пам'ятаєш, був такий дітель у нас в департаменті медичному. Був такий собі Прутковський, який був якраз людиною, яка сиділа на закупках. Значить, в 2014 році його за руки схопили, вже коли Полторак став міністром оборони, за руки схопили на корупції, і було сказано, це було рішення не моє, було сказано, або ви йдете там, на заслужений відпочинок, да, або ви йдете в інші місця. Ну, тоже також на відпочинок, в принципі, да, на відпочинок. І там відпочинок, але... Є нюанс. Да, але є нюанси, да. І Андрюнаті з Прудніковим, вони пішли. В якийсь момент, буквально за ці тижні, я дізнаюсь, що Тетяна Оснащенко витягла цього Прудникова з якоїсь шафи, струсила з нього нафталін і посадила його на закупівлі командування медичних сил. Це третє. Ну, це просто... І четверте, це просто, знаєш, це моя біль. Турнікети – це також біль. Коли мені дзвонить Корчинська, яка б ексцентрична і контроверсійна вона не була, вона робить величезні і правильні речі. Вона зараз сидить на дуже складному напрямку і в ручному режимі там контролює евакуацію. Коли вона мені дзвонить і каже, ми провали 6 турнікетів, коли змогли наклати 7-й, жесть. Ти розумієш. Є жесть. Таке поняття, як би цинічно це не звучало, сортування поран. Скрізь. Звичайно, звичайно. І в НАТО в тому числі. Якщо людина середньої ступені тяжкості, їй накладається турнікет, наприклад, поранення в ногу, накладається турнікет, і пишеться час, коли наклали, да. І, в принципі, до цієї людини медик, який евакуює, може більше не підходити, тому що у нього є інші, важкі, які там на грані життя і смерті. Цей час рветься турнікет, і людина просто стікає кров'ю. Яка кількість людей у нас загинула через оце, тобі не скаже ніхто. Тому що виносили це на комітет нацбезпеки, і хтось навіть звітував, що встановлених фактів немає. Звісно. Та ви що? І от ми повертаємося до історії прекрасної з турнікетами, і з тим, що нинішні... Пробач, да. І з тим, щоб знову витягли людей, яких... Дана особисто виганяла ще всередині 2010-х. 14-го. Ну, це ж середина 2010-х, ми теж у 2023-му живемо. Значить, і що мене найбільше вразило, от просто, знаєш, коли я побачила, я просто в такому стані була, це знову у нас в аптечках з'явився Налбік. Налбуфін. Так, да. Тепер він Налбік називається. До речі, я тобі хочу сказати, що це тема якраз Прутковського. Тому що він проштовхував постійно оцю тему наркотичного засобу в індивідуальній аптечці. Угу. Щоб пояснити глядачам, в усіх країнах НАТО наркотичного засобу немає в аптечці. Поясню, чому. А якийсь абізбол, там, промідол, там, ще щось. Так, це ж є, абізболюче. Да. Але воно є у медика. У медика, ну так. Да. Тому що, я тобі поясню, чому. Перше, що зробить людина, яка отримала поранення, це вколить собі абізболюче. А може і не треба цього робити якраз? Не те, що не треба. Слухай, це наркотичний морфій. Ну так. Да. Як тільки він вколить собі наркотичний морфій, йому стане... Добре, пічки поють, сонечко світить, він стікає кров'ю. Накладати турнікет після налбуфіну він не буде, після морфію. Це перше. Друге. Чим ми стикнулися в 15-16 роках?
що кожен, хто пробігав повз пораненого, вважав своїм обов'язком хірунти йому свою дозу налбуфіну. Йо-моє. І коли у нас таких бійців привозили в опорні лікарні вже на операцію, то стояв на вушах анестезіолог, тому що після такої кількості морфія підібрати анестезію нереально. Просто нереально, тому що зупинка дихання і все. Розумієш, так, про ще? Це ж, да. Що ще по налбуфіну? Ці дві історії, що кожен, хто пробігав, давав свою дозу. І була, що ще хотіла сказати, може згадаю, скажу. Тому було вирішено, і це правильно, в усьому світі, в усіх країнах, ну ми ж не беремо Китай і Північну Корею, да. В усьому світі це вкладено в рюкзак медика, угу. І тоді, коли медик вважає за потрібно зробити укол, він його робить. Да. Як воно з'явилося там знову, і це якраз тема, ти знаєш, якраз цього Прутковського, тому що саме він в 14-15 роках у нас навіть було засідання в департаменті медичному, коли ми рубилися стосовно морфію в аптечках, і вони взагалі його хотіли вивести з категорії А. Ну, якщо ти не знаєш, у нас, да, у нас морфій знаходиться в категорії А. Ну, звичайно. Це обов'язкова здача ампули, таке інше. А, що хотіла сказати. За 14-16 рік це вже можна казати. Слухай, ну, це вже давно пішло. Вже було, так. Да, у нас там кількість поранених була там, ну, 30 тисяч. Угу. А списаних, списаного налбуфіну у нас на той момент було 230 тисяч доз. Йо-моє. Тобто це означає, що навіть не те, що там обов'язково хтось там коловся в армії, а скоріше, що могли ще й на рівак продавати. Як... Ні, я думаю, що це використовували в армії. А чи ні? Що там всі сонечки? Ні, ну це понятне діло. Тим більше чистий морфій. Чистий морфій, да. Чого? Що ж там? Господи. Це що стосується аптечок. На жаль, на сьогоднішній день я з пані Тетяною переговорити не змогла, отримати документи не змогла. Можу сказати тобі єдину річ, те, що вона говорить, гуманітарка, да, яку отримала через кордон. Ні, я тобі зараз ще уточню. Турнікети кордон не пересікав. Понятно. Це я тобі вже кажу від спеціально навчених людей. Так, да, паршива історія, м'яко кажучи. Тому що, знаєш, одна справа, ладно, вже коли ви крадете там гроші, це ужасно. Слухай, це не та, це яйця, це життя. Це життя, це потім хтось не дочекається батька, хтось не дочекається сина, хтось не дочекається брата. А потім у мене все більше і більше дітей, якими я маю опікуватися, тому що у них немає батьків. Це правда. Ну, а ти опікуєшся. А, да, я опікуюсь. Це просто, якщо раптом ви не знаєте, пані Дана Ярова, у неї є ціла громадська організація, мрія, яка займається якраз, наприклад, відпочинком таких дітей. І... Зараз відпочинком, зараз будемо готувати в школу, будемо організувати онлайн-курси, на них великий запит, будемо оплачувати дітям спортивні якісь секції і секції творчості, ну, хто чим займається. Угу. І, да, в мене, знаєш, з збільшенням кількості загиблих, у мене збільшується кількість дітей. Я розумію. А з виплатами у нас за загиблих? Загиблих, да. Величезні проблеми. Це м'яко кажучи. Да, якщо так сказати, дуже м'яко. Тому що грошей в країні немає. Та стаття видатків, яка називається грошове забезпечення, там, от там, в тій статті видатків, має бути виплати. Якщо хто не в курсі, з початку цього року Міністерство оборони реструктуризувало цю виплату на 48 місяців. Але ти знаєш, у мене на пальцях двох рук я можу порахувати родини, які отримали перші 3 мільйони. Угу. І коли родина дійсно там маленька дитина і доросла, а садочки не працюють, а в багатьох, ти знаєш, областях не працюють, і садочки, і школи, мама каже, я хочу вийти на роботу, я не можу. Я просто не можу. І родина знаходиться на межі виживання. Чому ну, і ну, да, вимушені займатися допомогою. Ну і окрім того, ти знаєш, все-таки це ж не тільки про допомогу фінансову. Це про те, що ти знаєш, я коли почали ми отримати відправлення, які нам присилали, мені принесли лист, написаний дитячим почерком, де було написано
твій тато найкращий, твій тато завжди з нами, мій телефон такий, давай дружити. Я зараз кажу, у мене мурашки по шкірі бігають. І ти знаєш, ми цей проєкт запровадили зараз в мережі Антошка дитячої. Це листівка. Угу. Листівка, кожен може на касі купити цю листівку. Кошти йдуть в фонд, звісно. Угу. І, але написати на ній слова підтримки і кинути в спеціальний там бокс стоїть, кинути туди, і ми будемо вкладати в це відправлення родинам. Повірте, це дуже важливо. Це навіть важливіше, ніж кошти. Оце розуміння, що вони не одні. Не даремно все це. Да. Що вони не одні, ну, да, що да. Виростити дітей – це спільна задача, що їх ніхто не кидає, що ми поруч. Це дуже важливо, це об'єднує країну. Ще одна тема, яку хочете тебе встигнути зачепити, про аудит, про державний аудит. О, Боже, про історію, про те, друзі, від якої просто вибухає мозок, коли під час війни два державних органи судяться один з одним і блокують закупівлі Міністерства оборони. Це комусь це розповісти? Це, от, ви просто от уявіть собі мізансцену, от уявіть. Ну, а тепер, прошу, пані Дана все розкаже. Я тобі, давай так. Не тільки два державних органи, два державних органи виконавчої влади, які входять в склад Кабінету міністрів, судяться один з одним по аудиту. Поясню глядачам. На початку 23-го ініціатором аудиту було Міністерство оборони. Угу. Воно звернулося до Держаудитслужби, сказало, прийдіть, зробіть у нас аудит. Перевірку після того, як посадили Хмельницького, щоб давайте на не. Ну, я ж розумію, навіщо це було зроблено. Держаудит прийшов. Але ті висновки, які вони написали, ну, слухай, я була на цьому тижні, позавчора, я була на комітеті, який я, скажімо так, своїми дописами і серіалом просто вигавкала, чесно тобі скажу. Да, це абсолютно правда. Це просто вигавканий був комітет. І висновки там наступні. У нас є встановлені державою границі по прибутку, по постачанню Збройним силам. Угу. По зброї це 3%, по спецімпортерам до 3%. По тиловому, без Прозору, коли Прозору не було, це до 30% прибутку. Більше не можна. Угу. Але Державна аудитна служба, вона зробила наступне. Вона сказала, що всі прибутки компаній, які вони отримали, це збитки держави. Я, ти знаєш, на комітеті сказала ще одне. Сказала, слухайте, поясніть мені, ви тут всі розумні, народні депутати, там, уряд, ну, всі розумні люди. Біля мене сидів заступник міністра фінансів, далі сидів міністр юстиції. Ви всі розумні люди, поясніть мені одне. Підприємства, які отримали прибуток, працюючи з Міністерством оборони. Ну, зворотня сторона. Ти уявляєш, приходять до якогось постачальника податкова і каже, слухайте, а як у вас в примільярдних контрактах немає прибутку? Типу, як це може бути? Окрім того, щоб ти розумів, за 22-й рік ці компанії вже сплатили податок на прибуток. Затриманого прибутку лише. Да. Тобто я кажу на комітеті, поясніть мені, вони мають звернутися до держави, сказати, поверніть нам податок, а ми повернемо державі прибуток. Ідіотизм. Ідіотизм. Ну, але я, слухаю, я розбудила Данила Гетницева, не повіриш. Мені може, сказали, не треба було, а? Може, не треба його було? Ні, ти знаєш? Ні, послухай. Я розбудила Данила Гетьманцева, да, перед ще комітетом. Я вимушена була йому пояснювати, тому що там ще було питання по ПДВ. По закупівлі палива з ПДВ чи без ПДВ. Бо по постанові 178 по мобілізаційним закупівлям по нульовій ставці. Без ПДВ. Без ПДВ. Але мобілізаційні закупівлі – це закупівлі МЧС, закупівлі швидкі допомоги, це окрема процедура Міністерства оборони, тобто це про інше. І воно керується іншим законом про мобілізацію. Да. А у нас Збройні сили керуються іншим законом про захист. Ну, звичайно. Про оборону, вибач. Я таки розбудила Данила Гетьманцева, я йому пояснила різницю. Ти знаєш, він написав абсолютно два адекватні висновки. Я тобі серйозно кажу.
Ну, може, під запис, я не знаю, коли я да. Він написав від комітету по ПДВ і написав по прибутку як народний депутат. Ну, за що ми йому вдячні? На комісію він вже не прийшов, тому що ну там я свою певно. Я подумав, ні, ну як би я ж Данило Гетьманцев. Я ж не можу нормально робити. Я один раз зробив нормально і хвате. Ну, не от... звикайте, пожалуйста. Ні, ну, не надо. Але ж зробив. Да? Зробив, але ж зробив. Окей, зробив, добре. Так. Тому що я тобі хочу сказати, коли я сиділа на комітеті, мені міністр юстиції каже: так давайте хтось з постачальників подасть на Міністерство оборони в суд, тому що як там відбувається? Спокійно, так. І ми когось посадимо в камеру, яку продають, і ми ще гроші отримаємо. Значить, прибуток. Там як відбувається? Да? Там, значить, Держаудитслужба зробила висновок, зробила припис Міністерства оборони, щоб вони звернулися до постачальників з вимогою повернути прибуток. Давайте хтось з постачальників звернеться до суду стосовно прибутку. І, суд прийме рішення, і ми все заблокуємо. Суд прийме рішення, і це вирішить питання. Я сажу, ти знаєш, я до нього повертаюся, кажу: у нас непрецедентне право. Ну, тобто у нас інша система права. Прецедентне право в Америці. Да? Там один раз прийняли рішення, воно там, в одному штаті воно застосовується. Я кажу: а ви точно міністр юстиції? А далі вже ну, інші підключили, сказали: ви уявляєте навантаження зараз на судову систему, чи всі побіжать в суди відстоювати своє право? З Міністерством оборони судитися під час війни. Так. Да. А Міністерство оборони, ти уявляєш навантаження, да? Людей Міністерства оборони, юридичного відділу, які мають не там процедурно перевіряти, а бігати по судам. І це міністр юстиції пропонує. Це міністр. Слухай, так я тобі скажу більше. Мене там включили в робочу групу з Данилом Гетьманцем, звісно. Там, я бачу, ти такий вже прям пієтет з'явився, паді Даном. Пієтет? Що ти пієтет? Ну, типу, така, я би сказав, легка симпатія, яка переходить в легку симпатію. До Гетьманцева? Да. Ну, слухай, нормально написав. Ну, нормально, ну, людина нормально написала. Окей. Прослухала, записала, написала. Данило Гетьманцев, нормально діло, нормально буде. Так, да? Да, ну, слухай, ти ж знаєш, у мене дуже просто. Зробив гарно, добре, молодець. Зробив погано, зробив погано. Бовчу. Так я тобі хочу сказати, ми сиділи буквально за 4 особи, і було сказано, що з'їжджіться між собою, входьте в гру, вже група створена, заходьте туди, вирішуйте питання. Слухай, я не встигла до нього добігти. Я питаю там народні депутати, кажу: а де міністр юстиції? Мені кажуть: він втік. І сміються, розумієш? Тому, так, да, дуже величезний привіт міністру юстиції. Телефон вже я ваш маю, а я вмію дозвонюватись на виключені телефони, так що прийдеться все-таки комунікувати. Ти смієшся, але воно ось так. Далі в мене також було питання стосовно ПДВ, оцього з ПДВ чи без ПДВ. Тому що у нас, по-пальному, так. Да. По-пальному, так. Да. Тому що у нас прикордонники і МВС, наприклад, закупили, Нацгвардія, закупила без ПДВ, їм написали державні збитки, а ну, Міністерство оборони закупили з ПДВ, їм також написали державні збитки. Огонь. Ну, огонь, слухай, огонь. І я задала також питання, кажу: поясніть мені, як те, що закупляє держава, угу. ПДВ, угу. Це ПДВ йде знову куди? В державу. Так. Як це можна назвати? Збитки держави. Збитком. Ти знаєш, на моє питання, звісно, відповіді не було. Всі такі, в смислі, а, ну да, тобто ні. Тобто як? Да. Я уявляю собі цю роботу. Я тобі кажу, на мої питання відповіді я не почула. Було прийнято рішення, що Міністерство економіки робить своє роз'яснення, Міністерство юстиції робить своє роз'яснення, але він втік. Да. Втік, видно, писати втік. Розумієш, видно, дуже хотів, да. Так хотів написати, да. Да. Слухай, це смішно і грішно. То це жесть, насправді. Це жесть. Але у нас зараз йде суд, щоб ти розумів. Міністерство оборони подало на Держаудитслужбу. Цей суд перемістили в місто Харків. Тому що, я бачаю, а чому? Поясню. Під Естриста? Що тобі не так? Не розумію. Та ні, в принципі, все нормально. Я тобі поясню, чому. Тому що в Києві немає кімнат таємних, де, тому що це Держаудит не тільки по тиловому, воно по озброї. І окрім Харкова... Серйозно? Взагалі, у Львові нема, так? Да. Тобто, треба туди, де кожен день прилітає, так? Да? Без коментарів. Це не до мене питання. Скажи, хто має в цьому навести лад?
Прем'єр-міністр формально? Ну, типу, ти знаєш, як? Прем'єр-міністр прокинувся мертвим, чесно тобі скажу. Тобто Денис Шмигаль взагалі не відсіче. А це, в принципі, його нормальна позиція. Мені здається, він в такій позиції постійно. Да? Тому він ще досі прем'єр-міністр. Нормальний стан, це його нормальний стан. Да. Ну окей, формально хто це має робити? Формально? Ну слухай, якщо Кабінет міністрів не може вже сам між собою розібратися, да? Ну це ж прем'єр-міністр має сказати, ти туди, ти закрив рот, ніхто ні з ким не судиться, що так, за бред взагалі? Ну, він його немає, він в анабіозі. А якщо не може Кабін сам себе вирегулювати, то має втрутитися у нас парламентсько-президентська республіка. Мар'яна Безугла. Слухай, вона поряд. Хто сказав Мар'яна Безугла? Вона поряд зі мною сиділа. Давай. Друзі, Дана Ярова зробила селфі з Мар'яною Безуглою. Якщо ви досі не бачили, це крутіше фільм «Джентльмени Гая Річі». Подивіться, будь ласка. Ми поряд сиділи просто, так. Це треба було зробити. Я Мар'яні пояснила, як купляти на розпродажі футболки Маскіна. Вона як записала в цитатник? Не знаю, в цитатник, в меморія. Так от, воно смішно і грішно, але якщо вже Кабмін не може справитися своїм функціоналом, має включитись Верховна Рада, це комітет, на якому ми збиралися. І вона включиться? Ну, включилась, бачиш, і комісію створили. Чим це все? Але я тобі хочу сказати одне. От моя особиста позиція. Це могло вирішитись, і я буду на ній наполягати, могло б вирішитись, до речі, зразу передив, привіт, моя офіційна позиція, да, всі, хто це побачить і почують, і зрозуміють. Моя офіційна позиція – це у нас є РНБО. Зрозуміло, що всі ці постанови писались на початку війни на коліні. Зрозуміло, що вони всі йдуть з порушенням законодавства. Ну, звісно. 169-та постанова, яка була відмінена в листопаді, взагалі була. Вона була, купляєте, що хочете, де хочете, як хочете. Тільки давайте прямо зараз. Да, але да. Зараз. Ну. Воно все поза юридичними нормами. І це політичне рішення. Слухай, у нас є указ президента в кінці кінців. Моя особиста думка, що є РНБО. РНБО має сісти, заслухати один одного. І указом президента? Прийняти рішення указом президента чи рішенням РНБО врегулювати це питання. Це бо відволікати... Людей, ну я розумію, Держаудитслужба, в принципі, нормальна ситуація. Ну, робота така. Да. Робота у них така. А вибачте, відволікати Міністерство оборони співробітників, я скажу тобі більше, боже, я ж про це ще й не сказала. Всі члени тендерного комітету вчора-позавчора отримали виклики в Генеральну прокуратуру. Боже. Я в тому числі. Йом, а чому? По одному з постачальників, який нас завалює, вже пішов третій місяць, да, завалює судовими позовами, да, він зриває нам, у нас дві області не проторговані, він зриває нам постачання по цим областям, і він збігав ще в Генеральну прокуратуру, відно щось. Я тобі поясню навіть логіку, да, шановні постачальники, пояснюю вам, що ви зробили. Я розумію, що вони зробили. У нас по кваліфікаційним вимогам було не більше 7 лотів. Це зрозуміло в умовах війни, да? Ну, звісно, бахнуть тобі завод, який на всіх робить, і все, да. І всі залишились без цього. Значить, да. Але було три області, де постійно зривали торги саме судовими позовами. Слухай, у нас по цьому постачальнику 6 апеляцій з різними висновками. Йо-моє. Але там єдиний висновок – перегляньте документацію. Ну, переглянули. Кількість людей там не змінюється. Да. Переглянули, дякую. Наступний. Ну, да. Ну так, слухай, там нічого ж не змінюється. Я вони розумію, не відповідають да. Кваліфікаційним вимогам. Але вони збігали в Генеральну прокуратуру, і зараз ми, члени тендерного комітету, замість того, щоб приймати рішення, бо сьогодні було засідання, половина пішла на допит. Ну, так. Да. Для чого це зроблено? Да, шановні постачальники, я розумію, що ви зробили. Ви зробили одне. Оці області, які були не проторговані, угу. Вони прикріплені до там сусідніх областей, і замість 7 лотів компанія отримала 8 лотів або 9 лотів. Ну, понятно. Зрозуміло, так? Да? Більше ціна грошей. Питання, я поясню, да? У нас там лоти були по ярду, навіть, да, у нас лоти були по ярду. Ну, там ярд 100-900 мільйонів. Це, давай так, якщо навіть маржинальність 10%, то вже очень не кисло. Це 100 мільйонів гривень.
Витратити 300 тисяч на бігатню в Генеральну прокуратуру, в суд, ну, слухай, легко. Це, ну, так, на ізі, просто на ізі. Ласка. Слухай, ну, да, от, поки так. В Генеральну прокуратуру я не ходила, да, але як тільки схожу, зразу про це розповім. Наступна да. серія. От, щоб наступна серія, да. Щоб підсумувати нашу розмову, з твоєї точки зору, після того, після вашої діяльності, за яку вам реально величезний респект, і всіх тих змін, пертурбацій, які все-таки відбуваються, і все-таки треба сказати, що більшість тих скандалів, які випливає досі по Міноборони, це скоріше по тому, що було до вашої появи там. Ну, звісно, поки по нашим, по нам, да. Чи можна сказати, що наразі ваша поява зупинила системну корупцію? Чи так не можна сказати? Можна сказати. По тиловому забезпеченню – так. І це вже закріплено 1275. Там закріплено, що ми йдемо, тільки дві є процедури по тиловому, це прямі. І спрощена процедура так зупинила. Але скажу тобі відверто, я не знаю, що відбудеться, якщо мене виб'ють з тендерного комітету. Ну от просто не знаю. Ну тому, друзі, я вважаю вихід тільки один. Призначити Дану Вірову міністром оборони. Вважайте це в якості петиції і звернення, і одразу позову в суд. Я ще не знаю на кого, але вже не знаю, в які і не знаю на кого. Але треба подавати по-любому, да. Тобто... Слухай, ну навіть Мар'яна Безлога з цим погоджується. Чи міністр оборони має бути жінка? Хто ми такі, щоб не погодитись з Мар'яною Безлогою? Друзі, от я тобі про це. Хто ми такі, Боже? Я навіть посиділа поруч цієї святої людини. Ну ти, я ж бачу, у тебе там уже так німп почав з'являтися, бо ну, хто з Мар'яною Безуглою поруч посидів, той в цирку не... Ну, ви вже зрозуміли. Все, мовчу. Насправді, хай робить свою роботу, я ж, повірте, нічого. Просто мені і от, до речі, да, ще одне питання. От умовно, якщо міняється міністр оборони, це що змінює от, ці питання системної корупції чи ні? Неважливо на кого, тут не про посаду, не про людину мається мова, а от взагалі сам факт. Ти розумієш, тут питання роль людини в історії, чи роль суспільства в історії. Я поясню свою думку. Може вона, ну, це моя думка особиста, да? Те, що я не можу тут відокремити, там, умовно кажучи, себе, відокремити журналістів, які підняли цей скандал Ніколова, да? Угу. Відокремити суспільство, яке там постійно репостить і розносить і тегає всіх, кого тільки не може. Я вважаю, що да, існує якась роль особистості в змінах. Історії, да, да. Існує. Але якщо б не було запиту суспільства, у такого колосального запиту суспільства на зміни, то ні журналісти, ні ми як антикорупціонери, ні я як там член тендерного комітету, ніхто б нічого не зробив. Тому я тобі хочу сказати, це синергія дійсно суспільства, журналістів, антикорупціонерів. І хочу тобі сказати, віддати належне, знову ж таки, середній ланці Міністерства оборони, які, в принципі, працюють і роблять все для того, щоб забезпечення було. І я тобі хочу сказати, у мене абсолютно, от просто я бачила, якщо б вони мене не підтримали тоді по ProZorro... Нічого б не було, я розумію. Нічого б не було. Ну, от таке, друзі. Повірте, Дана не розказала дуже багато речей, яке могла б розповісти, але всі, хто хотів почути, ти той все почув. Дякую дуже за розмову, успіху тобі. Насправді, в моїх постійних жартиках з приводу міністра оборони я не жартую. Я дійсно вважаю, що Дану Ярову варто давно було б зробити міністром оборони. Нагадую, міністр оборони – це дійсно не військова посада. Це людина, яка має займатися постачанням, особливо під час війни. Дана Ярова, членкиня громадської ради, очільниця тендерного комітету цієї громадської ради, відома українська бізнесвумен і волонтер. Дякую тобі дуже за розмову і успіху тобі у всьому. До зустрічі.